договорі мають бути чітко зазначені способи використання. Наприклад, відтворення, переробка, подання до загального відома публіки таким чином, що її представники можуть здійснити доступ до твору з будь-якого місця і в будь-який час. Способи використання твору передбачені Цивільним кодексом України, а також Законом України про авторське право і суміжні права. Для виникнення і здійснення авторських прав не вимагається державна реєстрація, а також здійснення будь-яких інших формальностей. Проте, окрім договору, державна реєстрація є суттєвим способом захисту прав у випадку заявлення іншими особами своїх прав на твір. Державна реєстрація передбачає видачу офіційного державного документу, свідоцтва, що фіксує дату та факт державної реєстрації. Державна реєстрація особливо корисною може бути для осіб, які самостійно розробили сайт і не мають підтверджуючих документів про це. Наявність свідоцтва значно полегшить доказування вашого авторства. Оскільки веб-сайт є складеним твором, то зареєструвати його можна не в цілому, а частинами. Перша частина у вигляді комп'ютерної програми реєструється вихідний код або фрагмент вихідного коду, який достатній для ідентифікації програми. Також права на веб-сайт можна зареєструвати в якості дизайну сайту та тексту основних його сторінок. Будь-які візуально-графічні елементи сайту будуть охоронятися як фотографічні твори, твори образотворчого мистецтва, ілюстрації і тому подібне. Усі звукові та відеофайли будуть охоронятися як музичні та аудіовізуальні твори. Текстові елементи сайту будуть охоронятися як літературні письмові твори. У випадку копіювання зовнішнього вигляду вашого сайту, його тексту та іншого контенту, ви можете звернутися до суду та вимагати припинення незаконного використання, а також відшкодування матеріальної та моральної шкоди.